Не кожен співробітник Служби безпеки банку, що телефонує вам на мобільний, є таким насправді. Останнім часом побільшало випадків, коли злочинці телефонують довірливим громадянам та дізнаються дані про їх банківські рахунки, після чого знімають усі кошти, що були наявні на картках. Як не потрапити на гачок злочинців, ми дізнавалися у правоохоронців. Один з тих, хто постраждав від дій шахраїв, криворіжець Олександр. Зо два місяці тому йому зателефонував чоловік, який представився співробітником банку. Анонім звернувся до постраждалого за ім'ям та прізвищем, після чого повідомив, мовляв, хтось намагається зняти з картки велику суму грошей. Після цього, аби нібито встановити особу, злочинець попросив назвати дані рахунку та підтвердити транзакцію за телефоном. Що було далі, розповідає сам Олександр. Я занервував і надав всі свої особисті дані, номер карти та пароль. Після цієї розмови з моєї карти було списано 3500 гривень, і я одразу пішов до відділення поліції, щоб написати заявлення. Я спробував заново зателефонувати після того, як в мене списали кошти, але я був уже у чорному списку і не зміг. Як зазначають працівники фінансових установ та правоохоронці, банки володіють усією необхідною інформацією про клієнтів та ніколи не запитують ані пін-кодів, ані паролів до акаунтів, ані інші персональні дані. Тож, аби не стати черговою жертвою шахраїв, поліцейські радять дотримуватися простих правил. По-перше, не повідомляти свої особисті дані та паролі. По-друге, не переходити за невідомими джерелами. У разі, якщо виникла проблема, необхідно зателефонувати на гарячу лінію або звернутися особисто до відділення банку та з'ясувати обставини. Також необхідно зазначити, що банківські установи повністю володіють вашими персональними даними, тому роз'яснення додаткового не потребують. У разі, якщо ви стали жертвою шахраїв, необхідно звернутися до відділення поліції. Зазначимо, відповідальність за подібні правопорушення передбачена статтею 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. В залежності від обставин злочину, шахраям загрожує штраф, обмеження чи навіть позбавлення волі на строк до 12 років із конфіскацією майна. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Максим Мурашов, Перший міський.